Потому что если так и сказать... Иди, иди, еще не будь, это тоже самое, дай Бог, слушай, молодой. Сьогоднішній день громада добилася того, щоб наші контролюючі служби виконали свої зобов'язання, які вони мають згідно законодавства, та виконали свої повноваження, скасували дозвіл на проведення по Київській 6 приватному підприємству «Алеся» будівельних робіт. Дозвіл скасовано саме з підстав нецільового використання земельної ділянки. Тобто на даному місці мало бути збудовано 9-поверховий житловий будинок разом з громадським приміщенням. Проте ми бачимо, що тут будується супермаркет АТБ. Тому ряд різних організацій цю акцію організував «Автомайдан» і багато інших долучилися до неї. Сьогодні довели, що голос громади повинен бути почутий. Це наше місто! Це наше місто! Демократичний альянс, так само, як і більшість житомирян, зрозуміли про те, що в центрі Житомира нелогічно і протизаконно було будувати отаку от металеву коробку магазин. Дискусії щодо цього, якщо можна сказати, це дискусії велися тривалий час. І, відповідно, в момент, коли було скасовано дозвіл на будівництво, була винесена постанова про призупинення будівництва, житомиряни якби показали, як вони будуть вчиняти із тими, хто якби іде проти їхньої волі, проти здорового глузду і проти законодавства. Відповідно, почали демонтовувати, ну, от, якщо це можна назвати будівництвом, металеву коробку, яку намагалися протизаконно встановити в центрі міста. Стали місце, де зареєстрована фірма «Олеся», яка будувала АТБ на розі Київської театральної. Зараз ми чекаємо на їхніх представників. Ми хочемо, щоб представники фірми «Олеся» вийшли сюди і поспілкувалися з громадою, почули все, що ми про неї думаємо. Стояли 5-10 минут, сказали, через минуту вийде. Де вона вийде? Виходять. Значить, я з вами вийду на вулицю. Так, звісно, вийдемо на вулицю. Ви офіційний представник, так? Ні, я робітник АТБ, управляючий. Управляючий АТБ. Орендуют стол. В данный момент я не... Что значит стол? Арендует в кабинете стол. А есть договор аренды стола у вас? У нас, я свяжусь с этой людиной, есть телефон. Нет, конечно, не когда они здесь бывают? Как вот приехали, поработали и уехали. Вы можете при нас зателефоновать и сказать, что люди их чекают? Я питаю, когда вы можете приехать. Поставьте на ручный звонок. Коли ви можете приїхати до Житомира? Це можна тільки завтра. У котрій годині ми можемо всі зустрітися з вами? Я думаю, що в районі до 12 дня. Давайте ми запишемо ваш номер телефону, для того, щоб скоординувати, щоб не було хаосу. Ну, хаосу не буде. Ми тоді пропонуємо у 12 дня зустрітися на Київській 6. Можна ваше прізвище, ім'я, по батькові почути?
Можна, звісно, Попов Олег Ніколаєвич. Тільки що у нас відбулася, як ви бачили, телефонна розмова з нібито представником приватного підприємства «Леся». На жаль, доручення нам в трубку не показали, але ми будемо вірити на слово. Ми домовилися, що о 12-й годині завтра у нас відбудеться зустріч. Сподіваюся, в теплій, дружній обстановці, яку, я надіюся, наші активісти Житомира забезпечать, де, я думаю, все-таки ми досягнемо якогось компромісу. Можливо, до нас долучаться представники нашої влади Житомира. Тому що я думаю, що така зустріч дуже буде корисна їм, послухати їх позицію, як вони відносяться. І я сподіваюся, що це пришвидшить демонтаж тої незаконної споруди.